Державне бюро розслідувань спільно із київською митницею затримали та передали для потреб прикордонників понад 10 тонн автозапчастин російського виробництва концерну ГАЗ. За попередніми даними їх вартість складає понад 3 мільйони гривень. Для обходу санкцій представники країни-агресора планували поставити до нашої держави контрабандну продукцію через треті країни. Товар спочатку оформлювався на білоруські фірми прокладки, надалі направлявся на адресу європейських компаній, що вже Начебто офіційно експортували продукцію в Україну, правоохоронці викрили оборудку під час спроби оформлення товару на київській митниці. Виявлені автозапчастини було передано до Державної прикордонної служби України, де їх використають для ремонту техніки, що була пошкоджена під час бойових дій.